СБУ викрала нову ворожу ботоферму у Харкові. Вона працювала виключно по нашим військовим та співробітникам правоохоронних органів, а саме через розсилку СМС. Таким чином, спецслужби РФ намагалися провести спеціальну інформаційну операцію і розхитати морально-психологічний стан українських силовиків. Зокрема, ворог розсилав повідомлення із пропозиціями здатися та перейти на бік окупантів. Ісход событий Предрішон. Будьте благоразумні, откажитесь від от поддержки націоналізму і себе руководителі країни, уже збіжавших із столиці. Говорилося в брехливих смс. Ботоферму досить швидко виявили та знешкодили кіперфахівці СБУ. За час своєї недовгої роботи через цей канал ворог відправив близько п'яти тисяч смс. Найцікавіше, що все обладнання було розміщено на Дніпропетровщині, але дистанційно керувалося з РФ. Власник помешкання зізнається, що навіть не здогадувався про свою роль у спецоперації ворога. Він повинен був лише підключити обладнання до інтернету та завантажувати сім картки операторів мобільного зв'язку. Його роботу російські спецслужби оцінили в 2000 доларів щомісяця. Наразі вся техніка вилучена, а з усіма причетними СБУ проводить відповідні заходи.